Карпати. Доброго ранку. Дивіться, гарно. А сьогодні вам покажу, як росте, напевно, найдорожчий гриб Карпата, гурдуман. Або тунт. Дивіться. Це тунтова така сімейка. Дивіться, вони є тут. Як вони ростуть. Полянка. Це поляна. Високо 1400-1500 метрів. Тут повно всяких грибів. Ми трошки тут не збиралися. А тут я знайшов полянку тунтів. Звичайно, їх брати не будемо, але покажу, як вони виглядають. Дивіться, на краю поляни. На краю полянки ростуть тунти. Це і там ще два. Це найдорожчий гриб карпатський. Найдорожчий карпатський гриб тунт. Ніколи їх не збирав на поляні. Це перший раз. Що тут ще є, не знаю. Але можна подивитися. Ну тут в основному білий гриб, великий такий, полянний, полянковий. Але вже почалися осінні гриби, тому ми сьогодні вирішили сюди завітати. От на цю горку мені треба до тих смерек піднятися. І йти туди вліво. Дивіться, там за цією горою вже говерла. Отакої. Гарного дня всім!